До 5 лютого сторони конфлікту на Донбасі повинні відвести усе озброєння. До цього напередодні закликала тристороння контактна група у мінську. Військову техніку мають перемістити до лінії, що позначена меморандумом від 18 вересня 2014 року. Також повинні припинити вогонь поблизу Авдіївки і по всій лінії зіткнення на Донбасі, заявив представник ОБСЄ Мартін Сайдік. Спецмісія має отримати повний доступ для проведення контролю. Прес-секретар представника України Леоніда Кучми. Дарка Оліфер повідомила, зобов'язані гарантувати безпечні умови роботи для ремонтних бригад в районі Авдіївки. На засіданні сторони також домовилися обмінятися списками полонених. Три людини зазнали поранень. 52 будинки зруйновані від обстрілів Авдіївки про російськими бойовиками. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жибрівський. За його словами, о 9-й за київським часом у школі 7 в Авдіївці розпочалися навчання. Вода у місто подається завдяки коксохімічному заводу. Температура в мережах міста підтримується на позначці 55 градусів. Начальник національної поліції України в Донецькій області В'ячеслав Броськін повідомив, Мив, що на місці обстрілів частково або повністю зруйновані житлові будинки. Одна жінка померла, троє чоловіків поранені. Двоє українських військовослужбовців загинули. 14-ро травмовані і поранені внаслідок обстрілу проросійськими бойовиками українських позицій на Донбасі. Пропутінські найманці посилили обстріли на Маріупольському напрямку. З градів і 122-мм артилерії цілили по водяному і красногорівці. Крім того, задіяли танки, міномети і гранатомети. Під вогонь окупантів потрапили також гранітне Богданівка, широкине, Мар'їнка і Чермалик. З гранатометів великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї бойовики стріляли по Широкиному, Новотроїцькому, Новомихайлівці та Новогригорівці. На Луганському напрямку з великокаліберної артилерії по Кримському і Врубівці з мінометів обстріляли Катеринівку, атакували Новозванівку, Троїцьке і Попасну. По Кримському бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Минулої доби російські окупаційні війська продовжили обстрілювати Авдіївку з важкого зброєння. Використовуючи реактивні системи БМ-21 ГРАД, 152 та 122-мм артилерію. Також танки. Загарбниками було здійснено декілька спроб атакувати захисників України та, понісши чисельні втрати, вони ще разу змушені були відступати. Не дивлячись на домовленості, ввечері злочинці знову обстрілюють наші позиції в районі Авдіївки. Дніпро приймає поранених з району Авдіївки. За дві доби у місцеву лікарню надійшли 11 людей. Двоє з них мирні жителі, один з важкими пораненнями. Всю ніч медики лікарні Мечникова оперували бійця із Сум за попередніми прогнозами. Він навряд чи коли-небудь зможе ходити бійцю 21 рік. Куля пройшла таку територію, що шансів для збереження рухливість у нижніх кінцівках мало. За його життя, за його майбутнє ще дуже багато треба боротися. Військова прокуратура зареєструвала кримінальне провадження через обстріл українського літака в районі Одеського родовища газу. Про це заявив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос в ефірі «112 Україна. За його словами, наразі триває експертиза, щоби встановити з якої зброї стріляли. За словами військового прокурора, це доказ гібридної військової агресії Росії. Нагадаю, всереду український транспортний літак обстріляли із захоплених Росією бурових. Вешу у чорному морі літак здійснював тренувальний політ в районі одеського родовища газу. Це економічна зона України під час огляду. Ан 26 виявлено кульові отвори в кілька сантиметрів. Україна головує в Раді Безпеки ООН серед головних пріоритетів регулювання конфліктів у Європі, боротьба з тероризмом, підтримання миру в Африці та на близькому сході, посилення миротворчої діяльності ООН, процесів роззброєння та ядерного нерозповсюдження, підвищення прозорості, ефективності та результативності роботи Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомляє прес служба міністерства закордонних справ. Раніше президент України Петро Порошенко заявив, що під час головування в Радбезі ООН Київ використовуватиме кожну можливість для захисту від збройної агресії Російської Федерації. Головний тиждень моди у східній Європі у Києві стартував Мерседес Київ Фешн Дейс. Міжнародне шоу триватиме п'ять днів, охопить більше 20 столичних локацій. Тут своє бачення модних тенденцій представлять дизайнери Іспанії, Великої Британії, Чехії, Таїланду, Естонії, Литви. Але головними винуватцями свята стануть модні талановиті українці. Саме вони, на думку організаторів, давно готові стати законодавцями світової моди.